В Національній опері триває концерт «Реквієм», присвячений подіям у Бабиному Яру. Виступають українські та іноземні музиканти. Що виконують, знає Інна Мельник. Вона теж на зв'язку зі студією. Розкажи більше про концерт, Інно. Зараз завершилася перша частина концерту. Пропоную послухати і побачити, як це було. Це кадиш «Реквієм» був. Один із його авторів, Євген Станкович, зараз поруч зі мною. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, чому важливо пам'ятати жертв Бабиного Яру? Ну, по-перше, якщо людство або людина втрачає пам'ять, вона повторює самі страшні речі в своїй діяльності, саме Бабин Яр. Голодомор, ці дати, трагічні дати, де було масове знищення людей, і якщо це людство забуде, і я думаю, що може почати, та не думаю, так говорять історики, що історія повторюється знову. Я думаю, що людина не має і людство втрачати пам'ять, особливо там, де вона, де людство себе проявило, ну, як хижаки в якійсь мірі. Так що ця дата одна із таких трагічних дат для людства, що, я думаю, що вона повинна постійно про це пам'ятати. Дякую, пане Євгене. Хочу нагадати, концерт триватиме ще годину. Зараз почнеться друга його частина. Інна Мельник з Національної опери. Там зараз концерт «Реквієм» до роковин Бабиного Яру.